Їжте ці 8 продуктів для сильних ніг та м'язів. Кальцій є важливим мінералом, особливо для літніх людей. Він допомагає підтримувати здоров'я кісток і запобігає остеопорозу, що є поширеною проблемою серед старших людей. Додавання кальцію до раціону може значно покращити якість життя, зменшуючи ризик переломів і підтримуючи загальну міцність кісток. Тому важливо включати продукти, багаті на кальцій, або приймати харчові добавки, щоб забезпечити достатнє споживання цього важливого мінералу. В цьому відео ми розглянемо 8 продуктів, які допоможуть вам зберегти силу та здоров'я ваших м'язів. Готові прокачати свої ніжки? Ось що вам потрібно їсти. По-перше, це шпинат. Він багатий на залізо та нітрати, що допомагає м'язам працювати ефективніше. Далі яйця – справжнє джерело білка. Вони не тільки для сніданку, але й для будівництва м'язів. Не забувайте про нежирну яловичину. Багата на амінокислоти, вона ідеально підходить для відновлення та росту м'язів. Кіноа – повноцінний білок з великою кількістю клітковини. Це обов'язковий продукт для будь-якої дієти, спрямованої на нарощування м'язової маси. Солодка картопля – ваше джерело складних вуглеводів. Вона дає енергію для тренувань та відновлення. Грецький йогурт – багатий на білок та пробіотики. Він чудовий для підтримки м'язів та травлення. Лосось сповнений омега-3 жирних кислот та білка. Він чудово знімає запалення та сприяє росту м'язів. І нарешті мигдаль. Ці горіхи містять білок та корисні жири, що заряджають вас енергією та готують до тренувань. Включіть ці продукти до свого раціону і привітайте сильніші та витриваліші ноги. Пам'ятайте, головне – це регулярність. Для літніх людей важливо уникати стресу, оскільки він може негативно впливати на їхнє здоров'я. Стрес може призвести до підвищення артеріального тиску, проблем з серцем та зниження імунітету. Регулярні заняття медитацією, йога та інші методи релаксації можуть допомогти зменшити рівень стресу та покращити загальне самопочуття. Важливо також знаходити час для відпочинку та занять, які приносять задоволення. Прогулянки на свіжому повітрі, читання книг або проведення часу з родиною можуть значно знизити рівень стресу та покращити якість життя. Пам'ятайте, що здоров'я – це не тільки фізичний стан, але й емоційне благополуччя. Медитація є потужним інструментом для покращення психічного та фізичного здоров'я літніх людей. Вона допомагає знизити рівень стресу, покращити концентрацію та підвищити загальне самопочуття. Регулярна практика медитації може зменшити тривожність та депресію, що є важливим для підтримки емоційного балансу. Медитація також сприяє покращенню фізичного здоров'я. Вона може знизити артеріальний тиск, покращити якість сну та зміцнити імунну систему. Літні люди, які регулярно медитують, часто відчувають менше фізичних болів та дискомфорту, що дозволяє їм вести активніший спосіб життя. Крім того, медитація допомагає покращити соціальні зв'язки та відчуття спільності. Вона може бути частиною групових занять, що сприяє соціалізації та підтримці взаємодії з іншими людьми. Це особливо важливо для літніх людей, які можуть відчувати самотність або ізоляцію. Медитація допомагає створити відчуття спокою та гармонії, що є важливим для загального благополуччя. Червоні фрукти, такі як полуниця, вишня та малина, багаті на антиоксиданти, вітаміни та мінерали, які є важливими для підтримки здоров'я літніх людей. Ці фрукти допомагають зменшити запалення, покращити здоров'я серця та зміцнити імунну систему. Включення червоних фруктів до раціону також сприяє кращому травленню та забезпечує природне джерело енергії, що робить їх цінним доповненням до щоденного харчування літніх людей. Щоденна практика вдячності може значно покращити психічне здоров'я літніх людей. Ведення щоденника вдячності допомагає зосередитися на позитивних аспектах життя, що сприяє підвищенню настрою та зменшенню рівня стресу. Вдячність також сприяє покращенню соціальних зв'язків. Коли літні люди висловлюють вдячність своїм близьким, це зміцнює їхні стосунки та створює відчуття підтримки та спільності. Практика вдячності може навіть покращити фізичне здоров'я. Дослідження показують, що вдячні люди мають нижчий рівень артеріального тиску, кращий сон та менше фізичних болів.
Включення вдячності до щоденного життя може допомогти літнім людям почуватися краще як психічно, так і фізично. Розтяжка є важливою частиною фізичної активності для людей похилого віку. Вона допомагає підтримувати гнучкість м'язів та суглобів, що зменшує ризик травм та покращує загальну рухливість. Регулярна розтяжка може зменшити м'язову напругу та покращити кровообіг, що сприяє швидшому відновленню після фізичних навантажень. Це особливо важливо для літніх людей, які можуть відчувати біль у м'язах та суглобах. Крім того, розтяжка допомагає покращити поставу та рівновагу, що є важливим для запобігання падінь та інших травм. Включення розтяжки до щоденної рутини може значно покращити якість життя літніх людей, допомагаючи їм залишатися активними та здоровими. Після цього відео перейдемо до роздумів. Все ще про здоров'я. Тепер, окрім знань про здоров'я, є кілька тем про те, як працює наше фізичне тіло, а також про наше психічне здоров'я в різних аспектах. Давайте розуміти і тренувати наш мозок і розум. Все, що ви можете собі уявити та візуалізувати, ваше тіло може зробити. Ніщо не змінюється від моменту до моменту. Але якщо ми знаємо, як працює наш мозок, ми будемо пам'ятати і бути вдячними за багато досвіду, який ми отримали. Поїхали! А тепер закрийте очі на мить і відчуйте. Будьте вдячні за кожен крок, який зробили ці ноги, за дороги, які вони вже пройшли, за історії, які вони несуть у кожній позначці часу. Сьогодні вони є доказом того, що ти жив, кохав, боровся і стояв непохитно. І навіть якщо зараз вони потребують більше догляду, шануй цю подорож. Будь вдячним не лише за своє здоров'я, але й за світло, яке ти бачиш в очах тих, кого любиш, за онуків, які бігають із сильними ногами, за дітей, які самі побудували собі ходу, за друзів, які все ще сміються поруч, навіть на відстані. Відчуй у своїх грудях цю вдячність, яка перевершує тіло. Кожен подих – це шанс відробити надію. Уявіть, як ця добра енергія поширюється, як теплі обійми, досягає тих, хто цього потребує. І якщо хтось прийде вам на думку зараз, мовчки скажіть ім'я цієї людини. Нехай Всесвіт почує, нехай кожна зірка, кожен вітер, кожна сила природи принесе вам це благословення здоров'я та радості. Ви не самотні в цій подорожі. Кожен вибір, який ви робите сьогодні – уважне харчування, обережне розтягування, хвилина відпочинку – це подарунок на майбутнє. Не тільки ваші, а й усі, кого торкається ваше серце. Повірте, у житті ще є ніжні ранки, полудні розмов, що заспокоюють душу, ночі заслуженого спокою. Ваша історія на цьому не закінчується. Кожна клітинка вашого тіла – це всесвіт можливостей. І поки ви дбаєте про себе, весь світ отримує користь від цього світла. А тепер глибоко вдихни. Посміхніться дитині, якою ви були. Поважайте труднощі, через які ви пройшли. Прощайте тих, хто образив вас і залишить погані спогади в минулому. Ви будете щасливою істотою кожен день. Дихайте і будьте вдячні за свій момент. Пишайтеся мудрою людиною, якою ви є сьогодні, з усім своїм досвідом. І несіть із собою до наступного кроку впевненість, що вдячність є насінням. Здоров'я – це танець. І ви можете танцювати, навіть не встаючи з місця. Ви можете танцювати в подяку, в добрій енергії ваших думок, в енергії ваших очей. А любов, ту, яку ти віддаєш і отримуєш, це наймогутніша сила, яка існує. Коли ви відкриваєте очі,
Коли повертаєтеся до повсякденних справ, візьміть це тепло в грудях. І якщо хочете, напишіть своє ім'я на папері та надішліть це відео тим, хто заслуговує отримати знання і навіть цю енергію вже сьогодні. Але якщо у вас є сміливість продемонструвати це, або немає кому це надіслати, вам не потрібно це нікому надсилати. Простий акт спогаду вже є молитвою. Вперед і з надією. Найкраще ще попереду. Пишіть «Я вірю». «Я вірю», і це стане частиною вас щодня все більше і більше. Дякуємо за ваш час на перегляді. Повертайтеся сюди частіше.